зараз до нашого ефіру долучається Мстислав Банік, керівник із розвитку електронних послуг у Міністерстві цифрової трансформації. Від нього ми дізнаємося про новації, які чекають на українців. Вітаю вас, пане Мстиславе. Доброго вечора. Тож, переклад документів англійською вже проанонсований був. Коли можна перевіряти наявність у застосунку і, власне, де можна буде використовувати ці документи? Розкажіть, будь ласка. Ну, насправді, досвід наш показав, що величезна кількість українців дійсно користуються цифровими документами за кордоном, і дуже багато запитів від наших колег були не тільки на початку, там в лютому чи березні, а й продовжуються запити на пошук рішень, щоб дії можна було українцям користуватися, знаєте, в звичному режимі, щоб поліція могла читати QR-код водійського і так далі. Але першим кроком, звісно, являється використання саме англійських даних в цих документах. Сподіваюсь, що якщо все піде за планом, то наступного тижня ми запустимо бета-тестування. І якщо там після бета-тестування покаже, що все працює в порядку, достатньо даних у реєстрах, то там за якийсь там тиждень-другий будемо виходити уже в реліз і буде доступно у всіх можливість використання саме англомовних документів українцями в дії. Скажіть, а чи є країни, які готові вже визнавати документи у застосунку дії? Насправді ситуація яка? Від самого початку, як тільки українські біженці поїхали за кордон, багато країн, там за виключенням, знаєте, якоїсь там типу Угорщини, вони вже почали на кордоні прямо приймати документи в дії українців, бо вони розуміли, по-перше, що існує дія завдяки нашому з ним попередньому спілкуванню до вторгнення. І по-друге, це в принципі, знаєте, коли люди там позабували вдома документи, втратили документи, це був єдиний спосіб якось їх ідентифікувати, тому почали приймати з самого початку, і десь з там середини березня у нас вже почались діалоги з там міжнародними організаціями взагалом або з країнами там зокрема про те, щоб можна було приймати дії за кордоном, і тому у нас є такі напрямки роботи із ними. Ну, тут ще можна згадати ковід-сертифікати, які почали визнавати ще до початку війни повномасштабної, я можу це сказати з особистого досвіду. А скажіть, чи може, зважаючи на це, застосунок вийти на міжнародний рівень, як таке українське ноу-хау, ну, звісно, з певною адаптацією під країни і їхнє законодавство? Звісно, насправді Україна зробила великий стрибок, і ми в цьому плані стали флагманом. І багато країн зацікавлені, у нас є перемовини, ми ділимося досвідом, розповідаємо, яким шляхом ми прийшли, та які рішення у нас є по використанню саме мобільного, тому що є країни, в яких є веб-портали з державними послугами, але немає нікого із мобільними застосунками настільки розвиненими, як у нас. Тому з кимось ділимося досвідами, когось цікавить продукт, це все-таки тривалий процес, але дійсно попит і запит є навіть під час війни. Діалог з різними країнами доволі активний. Можете відкрити завісу, з якими країнами, наприклад, ідуть переговори? То поки складно там анонсувати, але точно у нас є там дуже потужний спільний спільний напрямок із Польщею. От і працюємо над тим, щоб і у них же є свій власний польський застосунок із документами. Також він там менший попит має в Польщі, ніж діє в Україні, але тим не менш. І власне з Польщею там я думаю, що нам в найближчий там місяць вдасться анонсувати якісь спільні рішення вже. А щодо воєнних послуг, є ворог, пошкоджене майно, є підтримка. Розкажіть, як працюють ці послуги, чи часто ними користуються? Так. Що стосується єВорого, то понад 350 тисяч звернень у нас є до саме цього чат-боту. Нагадаю, що там можна повідомляти як про переміщення там живої сили або техніки ворога, можна фото завантажувати, можна не завантажувати. Також можна сповіщати і про колаборантів, що надзвичайно важливо для нашої там служби безпеки, для контррозвідки. Ну і відповідно попит доволі великий. Також нагадаю, хто там чув, але сам особисто там не дуже цікавився. Нагадаю, що це чат-бот в Телеграмі, але потрапити до нього найпростіше, відкривши дію і побачивши першу картку, на якій можна потрапити до цього чат-боту. І перш ніж подавати перший звіт, треба буде просто там за кілька секунд підтвердити свою особу через дію. Це для того, щоб росіяни не могли спамити в наш чат-бот або завантажувати фотографії українських військ, для того, щоб більш такі чисті, так би мовити, були ці всі повідомлення. Тому
Тому попит великий, і насправді багато спілкувався також з іноземними журналістами. Всі вони абсолютно вражені взагалі існування такої ідеї, такого чат-боту, як у нас. Вважають, що це, знаєте, новий тип такої народної розвідки. І точно, коли будуть вже потім писатися книги щодо нашої російсько-української війни, точно буде там ця окрема, буде окремий розділ, присвячений роботі такого чат-боту, як і ворог. Що стосується пошкодженого майна і є підтримки. Є підтримка працювала певний час після російського вторгнення, якщо ми не говоримо там зараз про ковідні виплати. І, власне, тоді це було 6,5 тисяч гривень допомоги, які отримували бізнеси, або наймані працівники, які працювали на окупованих територіях, на територіях, де велися активні бойові дії. І, власне, для розуміння масштабу, тоді за той місяць 4,5 мільйони людей подалися на отримання цієї допомоги. Тобто це взагалі надзвичайно велика кількість, і це говорить про те, що все-таки дія допомогла людям, оскільки багато автоматичних саме перевірок відбувалося на нашому боці. Не треба було займатися ніякими паперами. Ми перевіряли і там сплату соціальних внесків до цього, і активність бізнесу, і таке інше. І відповідно це такий хороший привід. Там, коли будуть якісь наступні соціальні проекти, звісно, картка є підтримки знову всім знадобиться, і тому власне, ці там скільки зараз я скажу, 16 мільйонів карток є підтримки, які у нас є відкриті. Тримайте їх, тому що рано чи пізно вони все-таки вам будуть потрібні. Що стосується, дякую, пане Мстиславе. На жаль, ефірний час наш завершується. Хоча ще багато запитань. Сподіваюся, ми ще поговоримо згодом не один раз. Нагадаю глядачам, це був Мстислав Банік, керівник із розвитку електронних послуг у Міністерстві цифрової трансформації.